Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу міської влади Дніпра в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. У нас в гостях секретар міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжар, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, досить давно у такому форматі ми з вами не спілкувались. Власне, війна у нас іде вже майже 4 місяці, 3,5, якщо бути точним. Як змінилася за цей час робота міської влади Дніпра? Доброго дня, Андрій. Насправді, робота міської ради, вона зараз повністю спрямована на те, щоб допомагати армії, допомагати волонтерам, допомагати обороні міста, допомагати захисту кордонів навіть області, тому що ми розуміємо, що немає сенсу захищати місто, якщо там за 10 кілометрів від міста буде стояти якась реактивна установка і, відповідно, місто від того краще не буде. Тобто ми діємо спільно з нашим обласним штабом оборони. Військову адміністрацію очолює Валентин Михайлович Різниченко, він взагалі є фактично військовим командиром для області. Ми дуже тісно співпрацюємо в рамках єдиного штабу. І, відповідно, ті завдання, які ставляться перед нами військовими, військовою адміністрацією, волонтерами, взагалі сьогоденням, жителями, ми маємо вирішувати на сесії. А відповідно, більшість сесій, вони все рівно налаштовані на те, щоб вирішити якусь проблему для військових, швидше за все. Так, Олександр Санч, а от ви сказали, що координується робота з обласним штабом, це Валентин Різниченко, заступником є голова обласної ради Лукашук, у Кривому Розі ми знаємо Олександр Вілкул, тобто у нашому місті голова штабу Геннадій Корбан. Тобто, як зовсім різні люди з різними абсолютно біографіями, різними політичними поглядами, у всякому випадку, до 24 лютого. От як вдалося налагодити цю співпрацю, оскільки ми знаємо, скажімо, на прикладі Запорізької області, на прикладі Херсонської області, що там хто в ліс, хто по дорогу, як то кажуть? Ну, в нас всі розуміють, що якщо ми не будемо працювати спільно, то, в принципі, жодної роботи не вдасться взагалі. Військові дуже добре розуміють, що в міста є певні ресурси. Тобто є купа комунальної техніки, яка щось може робити, є купа підрядників, які можуть виконувати якісь певні завдання. Тобто кажуть, що, наприклад, за там кілька тижнів після початку війни оборонних споруд побудували більше, ніж там за півроку такого умовно напів. Зрозумілої війни, яка була до того на Сході. І знову ж таки, якщо порівнювати з 2014 роком, то майже весь склад штабу він працював в 2014 році. В 2014-му, в 2015-му, коли була повномасштабна, знову ж таки, агресія, і коли російські війська там в районі 23-го, якщо я не помиляюсь, серпня, там повноцінно заходили і там організовували той Іловайський котел. Тобто з того часу вже всі навчені, всі розуміють, що робити, і тому потрібно працювати разом, і така робота, ви бачите, вона дає свої результати. Люди, які приїжджають до Дніпропетровської області, вони бачать, що тут більше порядку, тут більше споруд захисних. Тут, ну, я маю на увазі, на кордоні області дуже багато, там кілька ешелонованих ліній оборони. Ну, для того, щоб всі розуміли, що там чим далі ти просуваєшся в глиб Дніпропетровської області, ближче до Дніпра, тим складніше це буде робити нашому ворогу. Тобто ми укріплюємо наші рубежі, ми укріплюємо і за межами області, так само працює наша техніка. Ми дуже тісно працюємо там стосовно передачі військовим там генераторів, які закупає місто. Закупаються бронежилети, закупаються каски, це знову ж таки передається військовим, виконуються там умовні їх завдання. Тут нам зробіть там бліндаж, тут нам зробіть якесь укріплення, а тут навпаки там щось розберіть. Це абсолютно нормальна ситуація. В умовах війни ми всі маємо працювати разом. Якщо ми працюємо разом, то ми досягнемо того результату, якого ми прагнемо, а саме перемоги.
Олександр Саныч, невелике уточнення, і перейдемо власне до головного питання нашого сьогоднішнього ефіру. Це власне сесія міської ради, що відбулась. Невелике уточнення стосується, от ви сказали, що виділяються кошти на бронежилети, на фортифікаційні споруди, на інше. Уточнити, це кошти обласного міського бюджету, чи це приватні кошти, чи це комбіновано якось іде? Ні, зараз я кажу просто про те, що всі разом працюють. Звичайно, це кошти і державного бюджету, але ми зараз кажемо про кошти міського бюджету. Uh-huh. Тобто міська територіальна громада, вона збирає податки, і зараз практично всі ці кошти, ну, крім того, що потрібно там виплатити зарплати там бюджетника, там вчителям, лікарям і так далі, всі ці кошти, які залишились, направляються на потреби військових. Знову ж таки, деколи такі кошти направляються на певні гуманітарні потреби, тому що Дніпро є великим гуманітарним хабом, через нас проходить купа біженців на сьогоднішній день. На сьогодні в нас зареєстровано 105 тисяч біженців, це тільки тих, хто зареєстровано. Ну, реальна цифра, я так розумію, рази в два більше, як мінімум. Реально так, тому що не всі реєструються, не всі бачать в цьому необхідність, реєструються для того, щоб отримувати певну допомогу. Тобто в Дніпрі вже 105 тисяч людей, які приїхали з Донецької, Луганської областей, з Маріуполя, з Херсонської, Запорізької областей. Угу. Олександр Саныч, до сесії власне міської ради. От депутатський корпус у нас на сьогодні складає 64 депутати, перепрошую за тавтологію, плюс мер, який веде сесію. От чи є зв'язок із депутатським корпусом? Чи всі депутати знаходяться, скажімо так, на території області, на території міста, на території України, чи є ті, хто виїхав, от як координується робота, скажімо, з депутатами у міжсесійний період? Я для наших глядачів уточню, що фактично із березня місяця у нас проводяться позачергові сесії, тобто чергових сесій, здається, не було. Ну, насправді, ми вже їх не називаємо чергові, позачергові. Ми, якщо розуміємо, що в нас є необхідність, ми скликаємо сесію. Це може бути або там раз в місяць, це точно має бути, або частіше. Коли ми кажемо про роботу депутатів, кожен депутат може працювати на своєму окрузі, кожен депутат, він і лідером суспільної думки на своєму окрузі, він може там підтримувати своїх виборців. На жаль, зараз немає взагалі фінансування по депутатським коштам, тому що всі кошти, які взагалі можуть бути виплачені, платяться виключно на військові потреби. Тобто казначейство просто не пропускає інших призначень. Це не матеріальна допомога. От я просто бачив, скажімо, якщо заходжу в розділ документи на сайті міської ради, що матеріальна допомога адресна якась все-таки виплачується. Адресна виплачується, але знову ж таки є дуже великі питання з проходженням цих платежів, тому що казначейство там більшою частиною направляється все саме на військові потреби. Тобто це захищення статті і військові потреби. Звичайно, ми розуміємо, що матеріальна допомога надається людям, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто, ну, це є фактично гуманітарна місія. Тому, можливо, там деколи вдається це робити. Я як депутат там також підписував там подання на матеріальну допомогу, але я не можу сказати, чи вони виконуються і як швидко вони виконуються. Тобто, я сподіваюся, що, звичайно, ці кошти доходять до людей. Але коштів зараз в країні фактично немає, і ми кожен раз, там, кожен місяць стикаємося з тим, що немає там можливості виплатити заробітну плату. Тобто віртуально вони є, а реально їх нема. Угу. Так, ну, тобто я розумію, що зв'язок із депутатським корпусом ви тримаєте у всякому випадку на телефоні знаходитись. Ми проводимо сесії по Зуму, ми проводимо комісії по Зуму. Більше того, міський голова просить всіх збиратися в якомусь приміщенні. Ми кожен раз міняємо це приміщення, збираємось кожен раз в новому місці. Ну, це безпека, заради та безпеки депутатів і всіх, хто навколо знаходиться. Тому що зрозуміло, ну, от всі депутати, якщо зберуться в одному місці, ну, то і їм може прилетіти, і хто навколо там в тих будинках живе, так само може прилетіти. Тому просто кожен раз змінюємо місце, не анонсуємо, де ми будемо збиратися. Але фактично в нас режим сесії – це Zoom-конференція. Там ми можемо голосувати, там є можливість записувати, хто як голосує. Відповідно, нам не потрібно рахувати руками.
От, але при цьому ми бачимо, що от він депутатський корпус разом. А в залі зазвичай збирається ну, від 30 до 40 людей. Хтось десь там комусь допомагає, хтось волонтерить, хтось поїхав, хтось приїхав. Ну, тобто всі мають можливість, ми не обмежуємо наших депутатів, де б вони не знаходились, в будь-якому куточку світу, голосувати. Тим більше, ну, наші дівчата, вони, знову ж таки, їх ніхто не тримає, але, наскільки я знаю, практично всі наші дівчата, депутати всі на місці. Угу. Олександр Санч, ви сказали 30-40 депутатів. Наскільки я знаю, мінімальна кількість депутатів для прийняття рішення – це 33, власне. Ні, в Зумі збирається до 60. Угу. Більшість є? Я кажу, що приходить, тому що там ну, комусь потрібно відірватися. Хтось там поїхав кудись на схід, хтось поїхав на захід, хтось там вирішує якісь проблеми, питання. Але в Зумі так, до останнього разу на цій сесії було 55 голосів, якщо я не помиляюсь. Uh-huh. Ну, тобто це нормальні абсолютно дані. Uh-huh. Ну, в принципі, як це до війни було, але до війни у сесійній залі, власне, а зараз ну, така ситуація в країні. Олександр Санч, власне, по конкретним рішенням, було два рішення, здається, це п'ятий блок, п'ятий розділ, це складання повноважень двома депутатами від громадської сили. От із чим це пов'язано? Вони якось це мотивували, чому вони відмовляються, власне, працювати у цьому складі міськради? І що це означає? Ну, наскільки я розумію, це означає, що від цієї ж політсили два інші депутати, які не прийшли, але були чергово в списку далі у виборчому бюлетені, власне, вони або не в виборчому бюлетені, а в виборчому списку, вони займуть їх посади, їх місця, точніше. Так, але це має зібратися виборча комісія, щоб їх зареєструвати. Я не знаю, чи в воєнний час це зможе відбутися. А ті депутати, вони сказали, ну, немає більше ні можливості, ні бажання працювати в депутатському корпусі, тому що, ну, як би це не здавалося, знаєте, от всі такі, о, депутати, вони що там, ну, там, прийшли, там, напевно, ікри поїли, там, чай попили, розійшлися. Ні, дійсно, це, по-перше, неоплачувана робота, тобто в нас, на відміну від Верховної Ради, не платять, тобто це фактично волонтерська робота або робота на суспільних засадах. І, відповідно, потрібно приходити в комісію, потрібно дивитися проекти рішень, потрібно приходити на сесію, потрібно спілкуватися з виборцями, потрібно подавати декларації, знову ж таки, що ну, в тебе є якісь доходи, якісь видатки, всі це бачать. Ну, тобто, скажімо так, ця суспільна діяльність, вона тяжка. Угу. Тобто, неможливо сказати, що це легко і потрібно відчувати всередині себе, що ти займаєшся тим, що ти маєш займатися, що ти на своєму місці і що ти там щось робиш краще. Ну, тобто, от особисто для себе я от бачу, що там, поки наша команда є в якості депутатів, один з представників нашої команди, міський голова, я бачу, що місто міняється до кращого. І, відповідно, ну, це мене надихає. Але ну, дійсно це складно. Ну так, але війна, на жаль, от ви говорите про те, що місто на краще міняється. Зараз ми в такому фактично підвішеному, можна сказати, стані. Да? Тобто основні якісь інфраструктурні проекти зупинені. От ми знаємо по метро, в тому числі ті, хто будував це, власне, турки, їхній уряд вивіз, власне, працівників до своєї країни. Тобто поки що це все зупинено. На жаль, будемо сподіватися, що це все відновить. До речі, от не планував питати, але тим не менше. Чи є розуміння, коли такі, скажімо, проекти, як там реконструкція Севастопольського парку, парку Глоби, там теж той же метрополітен, коли вони будуть відновлені, оскільки ми розуміємо, що все-таки війна закінчиться, ми віримо у нашу перемогу, що вона закінчиться нашою перемогою, але тим не менше, фактично казна у нас пуста буде, от із цим як бути? Я думаю, що до кінця воєнного стану взагалі жодних припущень робити не потрібно. Після кінця воєнного стану, можливо, буде вибудовувати якісь строки. Наразі казати щось при тому, що нам не вистачає коштів на те, щоб зафінансувати військових, ну, взагалі неможливо.
Так, Олександр Саныч, ще таке питання, більш політичне. От ми говорили про координацію між депутатами, говорили про складання повноважень депутатами. Я, власне, за координацію хотів уточнити. От ми пам'ятаємо, ті, хто слідкують за місцевою політикою, що на одній з перших сесій після початку широкомасштабного вторгнення Борис Філатов сказав, що фактично політичних партій не існує, політичних розбіжностей не існує, в тому числі своєму конкуренту на мерських виборах пану Краснову потиснули руку. Але тим не менше, от ми, скажімо, у Фейсбуці, в тому числі Бориса Філатова, бачимо, скажімо так, досить критичні. Ну, всі, хто слідкують за Фейсбуком, знають, що міський голова досить різко інколи висловлюється стосовно тих чи інших подій, тих чи інших персоналій. От вже кілька днів у нього стосовно двох персоналій такий досить критичний пост. Ми знаємо, до речі, що він критикує, в тому числі, радника голови офісу зараз президента пана Арестовича. От у цьому зв'язку, чи існує, зрозуміло, що ці дві персоналі, так чи інакше, але певним чином можуть впливати через те, що є певні фінансові можливості, впливати в тому числі на місцеву політику. От у зв'язку з цим, чи зберігається єдність у депутатському корпусі у Дніпрі? Ну, насправді, видимість єдності зберігалася, напевно, до минулого тижня. І минулого тижня з'явилося відео, там просто була сесія, і потім в закритому форматі міський голова з депутатами обговорював, які перспективи. Але ця сесія була на другий день війни, тобто ніхто не розумів, де ми знаходимося. Тобто, от, ну, щоб згадати себе в перший-другий день війни, не зрозуміло, що робити, як робити, ну і відповідно міський голова там якраз тоді запропонував всім об'єднатися, якраз тоді запропонував всім працювати разом, якраз тоді сказав, що для нас там до кінця війни немає там жодних суперечностей. І частину цієї розмови, тобто вирвано з контексту, але частину розмови, причому там нічого такого незвичайного нема, всі сидять і там висловлюють свої думки. Я щось сказав, я сказав, там я вірю в те, що ми там переможемо. Там хтось сказав, ну дійсно там величезна армія на нас насувається, і в нас там можуть бути розбомблені комунікації, інфраструктура. Як в такому разі ми будемо робити? Ну що ми будемо робити? Що нам потрібно, до чого готуватись? Що ми маємо робити? Що ми маємо думати, які рішення нам потрібно приймати? Тобто, ну це була така десь більше години ми розмовляли. В мережі з'явилося відео на 14 хвилин, там де був виступ мера, мій і ще там кількох людей. От. Але, ну, в принципі, це було засідання, скажімо так, для депутатського корпусу, для того, щоб зрозуміти, хто як налаштований, які є пропозиції щодо того, щоб обороняти місто, які є пропозиції щодо того, куди ми взагалі, от в який спосіб ми маємо рухатись. Ну, вже буквально через там два дні після того вже був сформований штаб оборони, і в штаб оборони вже почав дуже ефективно працювати, і я вже розповідав, і бліндажі, і комунікації, і на межі області, і супутниковий зв'язок, старлінки, і телефони, і рації там кодовані. Тобто ми закуповуємо такий список товарів, тобто у нас от кожна сесія, якраз він додає до того списку товарів, які ми закуповуємо, ще багато пунктів. Тобто там і літаки безпілотні, і квадрокоптери в нас зараз додані. І це все ми закуповуємо, вже кілька таких літаків приїхало, і вони зараз використовуються нашими військовими. Я мовчу про квадрокоптери з інфрачервоними камерами, які дозволяють там тепловізійно дивитися, де знаходиться ворог, і техніка, і особовий склад, і так далі, і так далі. Тобто ми розуміємо, що ми робимо, ми це бачимо. Але тоді, другий день війни, зібрали депутатський корпус, щоб послухати думки, кожен щось собі сказав, і хтось це все записав в Zoom і виклав на, умовно, одному з телеканалів, які якраз належать, скажімо так, кримінальному угрупованню. Нічого там особливого нема, але, ну, скажімо так, взаємна довіра між тими депутатами, які тоді збиралися, ну, порушена. Тож називається російською мовою Асада Касталса.
Та ну хтось таке зробив. Навіщо він таке зробив? Не зрозуміло. Тобто від того, як якихось величезних дивідендів ніхто не отримав, тому що там ніхто нічого такого страшного не сказав. Але, скажімо так, ну, нормальна робота з нормальним спілкуванням, ну, вона наразі зараз. Зараз це складніше, скажімо так. Складніше. Так, ми не будемо називати, скажімо, прізвища, політичні сили, ну, конкретно тих, з ким складно працювати. Зараз ми досліджуємо, хто це зробив. Я думаю, там, рано чи пізно ми будемо це знати. Олександр Санч, до речі, от, знову ж таки, повертаючись до питання коштів, все-таки от фінансування територіальної оборони і ті закупівлі, які здійснюються для наших Збройних сил, це значні кошти. От таке питання, з одного боку, на якому рівні фінансується тероборона Дніпра, з іншого боку, от наповнюваність міського бюджету, на якому вона рівні знаходиться від того, що планувалося от на початку року? Ну, якщо ми кажемо по планам, воно приблизно десь в межах планів. Якщо ми кажемо по реальності, тобто воно наповнюється, але є єдиний казначейський рахунок в Україні, є ну, відповідно так звані живі кошти, є кошти умовно на там, рахунках. От. І фактично тих живих коштів немає. Тобто фактично бюджет наповнюється, але це певна така віртуальна сума. А коли ми кажемо про фінансування територіальної оборони, ну на сьогоднішній день це вже сотні мільйонів гривень. Сотні мільйонів. Так, інше питання, що інше, точніше, рішення, що було прийнято в ході сесії міськради, це передача, можливо, це таке прохідне питання, але тим не менше, я переглядав порядок денний, зацікавило. Передача бомбосховищ із державної власності, фактично в муніципальну власність. Що це означає і взагалі яка ситуація з бомбосховищами? Це означає, що зможе місто реконструювати, якимось чином реконструювати ті бомбосховища, на які в держави, ну, відповідно, не було коштів і не було можливості, не було відповідних менеджерів, які б це могли зробити. Знову ж таки, я повторю про ситуацію з бомбосховищами. Наразі Дніпро є досить безпечним. Якщо хтось вважає, що він знаходиться в небезпеці, він бере, просто їде в метро, як це робили в Києві, як це робили в Харкові. Звичайно, в Києві там гілка метро не завжди знаходиться біля дому, так, тому що там їхали в метро, і в метро було все облаштовано. В Дніпрі так само в метро все облаштовано, і неважливо, де хто живе, там на лівому березі, на правому березі. Можна доїхати до метро, там розташуватися, відчувати себе безпечно. Так само, як це робилося в Києві, в Харкові. Є так само бомбосховища, які залишилися нам від Радянського Союзу, але зазвичай ці бомбосховища знаходяться на підприємствах. Це майже 80% всіх бомбосховищ. І підприємства, на жаль, ну, вони їх тримали в такому вигляді, в якій зараз от там просто неприємно знаходитись. Тобто у нас є комісія, яка їздила, там, досліджувала ці бомбосховища, і зрозуміло, що ну, якщо потрібно буде, якщо буде там, зрозуміло, що от полетіли ядерні ракети, і в нас там є там, умовно, півгодини до того, щоб забігти в ці бомбосховища, ну за півгодини так. А на сьогоднішній день давайте розуміти, що якщо ми чуємо сигнал повітряної тривоги і через хвилину до нас прилітає ракета, або навпаки, спочатку прилітає ракета, а потім сигнал повітряної тривоги, то потрібно не шукати бомбосховища. Тобто якщо ми чуємо сигнал повітряної тривоги і намагаємось згадати, де є бомбосховище, це абсолютно неправильно. Тому що бомбосховище може бути за 10 хвилин, за 20 хвилин, за 30 хвилин. А потрібно шукати укриття. Укриття – це будь-яка будівля, правило двох стін. Тобто зайшов в будь-яку будівлю – це вже є укриття. Більше того, є роз'яснення ДСНС, що таке укриття. Укриття – це просто навіть за машиною ти сховався від, там, від вибуху ракети. Це вже укриття. Звичайно, ми всім рекомендуємо бути всередині приміщень. Тобто з бомбосховища вони є в деяких лікарнях, вони є в деяких школах. І вони є на підприємствах більшою частиною. Звичайно, чим більше бомбосховищ, ну, тим, напевно, якось всередині комфортніше. Але
Ну, от четвертий місяць війни, не знаю, я ще ні разу ні в метро не спускався там для того, щоб сховатися від навали. Я просто заходив в найближче приміщення, і наскільки мені відомо, в Дніпрі ще ніхто не постраждав, ну, крім тих людей, які знаходились на інфраструктурних об'єктах, по яким стріляли. От там і бомбосховища, до речі, були, і все інше було, але... Але тим не менше. Так, якщо по тобі прямо стріляють, то, на жаль, там вже нічого практично немає. Олександр Саныч, не так багато часу лишається, тим не менш не можу не задати вам питання. От я на початку передачі сказав, що ми досить давно в такому форматі з вами не спілкувалися. Питання, що розглядались на минулих сесіях, на двох минулих сесіях, це питання перейменувань. Фактично це 50 чи навіть більше вулиць, провулків, таке інше. От за яким принципом взагалі, наскільки я знаю, ви, до речі, в міськраді куруєте питання перейменувань, ну, комісії, роботу комісії так, з перейменувань. От за яким принципом відбирається, які вулиці перейменувати зрозуміло, ті, що пов'язані з державою-агресором, або ті, що не були декомунізовані ще в 15-16 роках. От за яким принципом відбувається вибір того чи іншого найменування? Ну, в дійсності працює група, це історики, це архітектори, це люди, які знають, ну, розбираються в містобудуванні. Знову ж таки, дуже сильно враховуються якісь історичні аспекти. Тобто істориків, напевно, слухають першими. Тобто є якась вулиця, але зрозуміло, що вона раніше називалася по-іншому. І чому не повернути попередню назву? Якщо є якісь нові вулиці, ну, звичайно, там можна назвати іменем якогось там, умовно, письменника, чи іменем якогось заслуженого діяча, чи іменем нашого героя. От. А якщо це вулиці, які вже мали свої назви, ну, зазвичай стараються повернутися до цих старих назв, або повернути назву якихось топонімів, які там присутні. А бувають випадки, коли жителі бачать проєкт рішення, не погоджуються, пишуть нам, кажуть, нашу вулицю поки отак не перейменовувати, нам це не подобається. Там, якщо я не помиляюсь, на минулій сесії я якраз знімав одну вулицю, з голосу ми правку робили, її прибирали зі списку перейменування, ну, тому що жителі кажуть, ми хочемо провести громадські слухання, ми хочемо обговорити це. Добре, супер, відповідно, будемо це обговорювати. Але, ну, в дійсності, ну, місто стає кращим навіть за рахунок того, що вулиця, наприклад, Комсомольська стала вулицею Старокозацькою. Та, там, і де ми вже... зараз знаходимося. Так, там, де ми зараз знаходимося, ну, уявіть, ну, що таке Комсомол? Комітет... Не розстанусь з комсомолом, буду вічно молодим. Олександр, так, одна хвилина у нас лишається. Власне, чи планується перейменування у майбутньому? Дивіться, це абсолютно нормальний і постійний процес. Звичайно, вони вулиці якимось чином змінюють свої назви, але, ну, в масштабах міста, ну, це майже не відчутно. Якщо саме твою вулицю перейменували, ну, ти, звичайно, вже будеш всім казати, ти на новій вулиці. Але це не несе якихось негативних наслідків взагалі. Тобто не потрібно там перереєстровувати майно, не потрібно якимось чином чимось займатися. У нас є рішення, яке вказує, що якщо був старий топонім і змінена назву, нічого не потрібно робити, все нормально. Просто при наступній там перереєстрації, там при продажу свого майна, там чи при зміні там реєстрації місця проживання, вам просто впишуть нове найменування. От єдине, що ви зможете помітити. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжарою. На все добре.